Вітаю, саме час. Новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію в гарячих точках, а також розповідаємо про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. На в'їзді у Нововолинськ на блокпості сталася смертельна аварія. Загинули поліцейський та нацгвардієць. 29-річний волинянин зґвалтував 14-річну дівчину. Його вже затримали і оголосили про підозру. На Горохівщині під час збору урожаю на полі загорівся комбайн. У День державності рашисти випустили по Україні понад 20 ракет. Вранці противник завдав ракетного удару 6 крилатими ракетами по військовій частині в населеному пункті Лютіж Київської області. Одна будівля зруйнована і дві пошкоджено. Попередньо постраждали 15 цивільних людей. Загиблих немає. До слова, залишки ще однієї ракети окупантів поліцейські виявили в лісосмузі. А на цих кадрах наслідки обстрілів Миколаєва. Університетська водна станція. Ось така вирва від російського снаряду тут утворилась. На щастя, ракета влучила у відкриту територію і навчальне обладнання уціліло. Частково зруйноване лише складське приміщення. У багатоповерхівках навколо частково пошкоджені вікна. Також вікна вибиті у церкві, яка розташована поруч. Сьогодні вночі російські загарбники обстріляли парк Горького у Харкові. Ось саме відео моменту удару та наслідків. Внаслідок обстрілу пошкоджені господарські будівлі, атракціони цілі. Люди, на щастя, не постраждали. Обстріляли росіяни і Чугуїв. Відомо про руйнування житлових будинків. Інформація про постраждалих уточнюється. Влада міста закликає людей сьогодні максимально обмежити пересування містом і за можливості триматися поблизу України. 5 загиблих та 25 поранених. Такі наслідки сьогоднішнього ракетного удару по Кропивницькому. Вибухи пролунали сьогодні опівдні. Наразі 25 вже доставлено в медичні заклади. Пораненим надається невідкладна допомога. З інформації лікарів, загрози їхньому життю немає. На українсько-білоруському кордоні фіксується проведення інженерного обладнання позицій підрозділів, які прибули на ротацію. З метою уточнення позицій наших військ, викриття системи протиповітряної оборони та контролю проведення маскування своїх підрозділів відзначається ведення повітряної розвідки безпілотниками. У Ковалів останню дорогу провели героя Василя Арсеніка. У години прощання місто завмерло. Люди навколішках зустрічали полеглого героя. До російського вторгнення чоловік працював за кордоном. Після 24 лютого повернувся додому і добровольцем пішов у військомат. Чекав призову, допомагав охороняти місто на блокпостах, а у квітні став у лави Збройних сил України. Волинянин загинув 23 липня на Донеччині. Ми висловлюємо, що щирі співчуття родині загиблого, вічна пам'ять і шана нашому герою. На в'їзді у Нововолинськ на блокпості сталася смертельна аварія. У ДТП загинули поліцейський та нацгвардієць. Правоохоронці повідомили, що легковий автомобіль, за кермом якого був сержант поліції, хотів об'їхати машину, яку перевіряли на блокпості, і наїхав на поліцейського та нацгвардійця. Вони загинули на місці. До слова, разом з винуватцем аварії в машині було ще двоє пасажирів. Один з них із травмами у лікарні. За інформацією ДБР, винуватця аварії затримали. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Як стало відомо, у ДТП загинув дільничий офіцер Ковальського районного управління Ігор Мороз. Поліцейському було лише 40 років. Без батька залишилось двоє неповнолітніх дітей. 29-річний волинянин зґвалтував 14-річну дівчину. Це сталося у Луцькому районі. Чоловік був п'яним. У прокуратурі поінформували, йому вже повідомили про підозру. Правоохоронці наполягатимуть на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За такий злочин волинянину загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
на Горохівщині під час збору урожаю на полі загорівся комбайн. Інцидент трапився у селі Журавники. 42-річний житель села, як зазвичай, працював на своєму комбайні, але раптом у моторному відсіку задиміло і спалахнув вогонь. На місце події швидко прибули рятувальники. Пожежу оперативно ліквідували. На щастя, власник агрегату не постраждав, не пошкоджений і сам врожай. Від лиха ніхто не застрахований, але вогнеборці закликають дотримуватися правил пожежної безпеки. Цього року, 28 липня, у День хрещення Київської Русі, українці вперше відзначають День української державності. Попри те, що вже 5 місяців в Україні триває жорстока війна, ми не повинні забувати про важливі дати нашої історії та віддавати належне кожному державному святу. Це формує нас як народ, як націю, як державу, вільну та суверенну. 28 липня ми вперше відзначаємо День української державності. Указ про його запровадження президент підписав під час урочистостей до Дня Незалежності 24 серпня 2021 року. Віднині зародження держави відзначатимемо щороку у День хрещення Київської Русі 28 липня. Свято звертає увагу на те, що українській державності не 30, а понад 1000 років. Ми зараз в такій державі своїй вільні, незалежні, і це треба, мабуть, нагадати всім людям про це. Тому що зараз іде війна, і це треба якось особливо відзначити, напевно, або, скоріше всього, нагадати людям про це. Потрібно усвідомлювати, наскільки наша держава є для нас якби цінною, поважати, любити її. Фактично усі етапи українського державотворення від Галицько-Волинського князівства і козацької держави до сучасної України – це історія боротьби за волю і незалежність. Нині українці вкотре виборюють своє право жити у вільній, демократичній та європейській державі. Які в нас були трагедії, зробити з них висновки і подальшому старатись не повторювати таких моментів. Перемогти москаля. Відстояти свою свободу і щоб весь світ ще раз почув, що Україна – це така держава, яка вільна, самостійна і незалежна. Нині кожен свідомий українець – воїн на своєму фронті. Я поширюю інформацію про жертви, спілкуюся з людьми, які не знають, що у нас відбувається в Україні, щоб вони знали, і іноземці знали, допомагати Збройним силам, типу донатів, пересилати кошти. В мешканців Вараша ані краплі сумніву. Україна буде завжди єдиною і незалежною. Я впевнений, що вона буде процвітати. От то це війна і допоможе, щоб позбутися шлаку цього лишнього, зрадників, колаборантів. Ну і більш акцентуватись на ідеї якраз українства, де української держави, так. Кривава підступна агресія Московії назавжди вкорінить у нашій свідомості. Свобода, гідність – це основоположні цінності для українців. І свою державу ми будемо захищати до перемоги. Україна має ще раз показати на весь світ свою єдність, свою волю до перемоги. Ми живемо в незалежній державі, і ми будемо відстоювати її, свою державу, щоб нам це не коштувало. Україна незламна і єдина. Захід з такою назвою організували в Боратинській громаді до Дня української державності, який цьогоріч вперше відзначають в нашій країні. Чому почали концерт зі сліз і що за особливі гості були на святі – дивіться у сюжеті. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Саме зі спільного виконання українського гімну розпочали відзначати День української державності у Боратинській громаді. Не просто показуємо про те, що ми козацького роду, знає і говорить увесь світ. Про силу та героїзм українського народу, армії звучала чи не кожна композиція. Щоправда, і про біль втрати теж були.
Відзначати День державності запросили не лише місцевих, але й людей, які змушені були залишити свої домівки через агресію Росії. Переселенців, які знайшли прихисток у Боратинській громаді. Це перший такий інтеграційний захід, який ми організовуємо у рамках проєкту «Соціалізація ВПО», який ми реалізуємо спільно з Волинським інститутом права і завдяки підтримці проєкту «Говерла» від USAID. За словами Боратинського сільського голови, нині в громаді прихистили понад 700 внутрішньо переміщених осіб. Напевно, навіть так символічно, саме в День державності вдається, пробуємо об'єднати людей, об'єднати єдину мету, в єдину ціль, підтримку нашої держави. Я думаю, це не тільки згуртує людей, але, напевно, десь їх і згуртує на реалізацію певних проєктів на території нашої громади. Тому що частина цих людей поїде до своїх домівок, але, напевно, і частина з них залишиться на нашій Волині. Тому вони повинні знати, чим живе наші люди саме тут, в нашій Боратинській громаді, як розвивається громада, які перспективи вона має. У тому, що Боратинська громада турбується не лише про своїх, але й про внутрішньо переміщених людей, як ніхто інший знає це подружжя. Любов та Олександр з Донеччини оселилися в Боратинській громаді декілька місяців тому. Надо, прийшли, сказали, все, вони, пожалуйста. Що надо, не обіжають. Нас як вам концерт сьогоднішній? Ой, добре. Я вон вся зарюмсана. Все. Дівчата такі гарні. Ой, а пісні які? Ой, про маму, це взагалі сина. Це взагалі. Згадуючи свого сина, жінка починає плакати, бо він лишився вдома на багатостраждальній Донеччині. Ну там остався добропільний шахтер, він працює в шахті. Було б за щастя, каже подружжя, якби тут, у Боратинській громаді, вони були усією родиною. Наверно, син приїде сюди. Оселився і вже наче освоївся в Боратинській громаді і цей хлопчина. Живемо, потихеньку привикаємо к новому місцю. Я думаю тут поступати з другом своїм у Україну. Тобто університету польського філіалу, щоб далі там мати європейське образування. У Боратинській громаді певнять, допоможуть абсолютно кожному українцю, який змушений був залишити своє місто, дім, роботу через агресію Росії. Нині ж працюють над тим, аби і місцевим, і гостям громади було комфортно поруч. Максимально об'єднати, здружити наше місцеве населення і тих українців, які приїхали до нашої громади. Тож мистецький захід з нагоди Дня державності лише початок. На черзі, каже Ольга Цус, різні спортивні вікенди, екскурсії громадою та багато цікавого. Анастасія Качина, Тарас Гендис, 12 канал. Усе більше волинян виготовляють закордонні та українські паспорти у вигляді ID-карток. З самого ранку біля приміщення Луцького ЦНАПу черги з охочих отримати документ. Перші люди приходять о 5-6 ранку. Такий ажіотаж розпочався ще у квітні, коли відновили прийом документів. За цей період у ЦНАПі прийняли документи на виготовлення 2000 ID-карток та 6000 закордонних паспортів. Нині щодня приймають більше 1000 відвідувачів, тож поки хвиля активна, активності не спаде, пріоритет в обслуговуванні надають саме жителям Луцької громади. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Очільники депутатських фракцій міської ради Володимира хочуть припинити діяльність Московського патріархату в межах громади. Які поштові марки випускали до повномасштабної війни в Україні? У Луцьку працівники найбільшого гіпермаркету, футболісти та волонтери організували благодійний футбольний матч. Четверта патріотична марка від «Укрпошти» вже у продажі. Урочисте спецпогашення марки «Доброго вечора. Ми з України» відбулося 28 липня у різних містах країни, а також у Луцьку. Ескіз і тематика засновані на реальних подіях, коли українські трактори масово тягнули трофейні російські танки. Назвою стала вже легендарна фраза, яку до слова вперше вимовив український вокаліст Марко Галаневич. Чи прийшлася до вподоби нова марка «Лучан»? Нам Марія Вавронюк дізнавалася. Марка «Доброго вечора. Ми з України» вже в обізі. 28 липня «Укрпошта» провела спецпогашення четвертої патріотичної марки воєнного часу. Прошу долучитись. Поїхали.
Спеціальний штемпель із трактором і танком, написом «Луцьк» і датою діятиме 2 дні. До слова, на поштовій марці «Доброго вечора, ми з України» відтворили реальні події, які відбувалися на Миколаївщині та інших регіонах на початку російського вторгнення. Коли українські селяни голими руками забирали техніку рашистів і тягнули її на танках. Без зброї, без нічого, просто звичайно всю техніку, яка там... Там була зламана, була трошки пошкоджена, її всю боксирували, підремонтовували і передавали Збройним силам України. Саме тому для спецпогашення підібрали й відповідну локацію – музей українського війська та військової техніки. Також в Укрпошті зазначили, що ця марка, як і її попередниці, демонструє незламність, безстрашність і винахідливість українців. За традицією, тематику поштової марки обрали завдяки народному голосуванню. У ньому перемогла робота дизайнерки Анастасії Бондарець. Воно було проведено в електронному додатку «Дія», де 834 тисячі українців віддали свій голос за один з 5 ескізів. Тираж цієї марки – 5 мільйонів примірників. З них 3 з номіналом М, що рівноцінно 18 гривням для оплати поштових відправлень усередині країни. 2 мільйони з номіналом W, що еквівалентно 55 гривням, призначених для оплати міжнародної поштової кореспонденції. Придбати марки можна як поштучно, так і блоками. Блок це складається з 6 штучок, ось так виглядає. Як і на попередні марки, на продаж діятимуть обмеження. Одна людина може купити за одним замовленням не більше, ніж 2 маркових листи кожного номіналу. Окрім марок, «Укрпошта» випустила тематичну листівку, художній та конверт першого дня, а також свій мерч. Кожного свідомого українця має бути на пам'ять марка, листівка чи конвертик. Зараз це є хорошим таким подарунком там для своїх друзів. Ну, дай Бог вже швидше перемоги і щоб в нас марки були вже нового типу переможні. Марки лучани беруть для колекції, на пам'ять та щоб передати внукам і правнукам. Від дизайну, кажуть, у захваті. Дуже все гарно, дуже чудово. Наші кольори блакитно-жовтий. І все дуже гарно, аби тільки війни не було. Усі, хто прийшов на подію, щиро вірять, що наступного разу урочисте спецпогашення відбудеться під мирним українським небом на всій території нашої держави. Хочеться усім побажати нам миру, швидкої перемоги і подякувати усім Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо можливість під мирним небом купувати і погашувати цю марку. Слава усім героям, слава Україні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Через велику популярність марок з початком війни усі стали філателістами. Колекціонують принаймні ті марки, що «Укрпошта» почала випускати після повномасштабного вторгнення. Руський воєнний корабль «Іді», руський воєнний корабль «Всьо», українська мрія від волинянки та «Доброго вечора, ми з України». Аби їх придбати, вишиковувалися зрання і чекали годинами. А от наша Ольга Матвєєва вирішила поцікавитися, які марки в Україні випускали раніше і для чого їх взагалі колекціонують. Руський воєнний корабль «Іди», руський воєнний корабль «Всьо» і українська мрія. Це назви, що змусили багатьох українців стати філателістами. Бо ж такі історичні марки випустила «Укрпошта» після 24 лютого, а люди за ними десятками вишиковувалися у черги. Марки вже воєнного часу, оскільки вони дуже популярні. От і дуже багато людей, які дійсно там і бронять Україну, і допомагають Україні, хочуть мати собі для історії на пам'ять таку марку. Працівники «Укрпошти» жартують, із початком війни чи не усі стали філателістами. Але історія поштових марок в Україні насправді розпочалася ще задовго до того. Самі перші марки України видані в 1918 році. Марка, яким більше сотні років, нам показує Андрій Кунаков. Він філателіст у другому поколінні. Тато займався мій теж поштовими марками, збирав їх ще з часів Другої світової війни. Тож справу батька прийняв ще у дитинстві, а згодом продовжив. У цій папці марки видані впродовж останнього століття. Вони, розповідає Андрій, слугують маркерами подій, фіксують та карбують нашу історію. Кожна марка, кожен блок, кожен аркуш, вони видаються під певну подію. Це марки, присвячені благодійній Голодомору. А це марки, які видавалися в роки німецької окупації. Отакі от марки використовували з надруком «Україна», використовували теж 43-42 рік. Ось, показує Андрій, перші, що випустили у Луцьку за роки незалежності України. Це серія, яка була офіційно
продавалась тут на Голубошті. Хоча до мене попали раритетні марки, які так само були пробні відтиски зовсім на іншому, на інших марках, не на тих, що офіційні. От їх теж, їх дуже мало. Найцікавіше і водночас найскладніше – це віднайти саме такі рідкісні марки. Частенько філателісти полюють на ті, що із певними опечатками чи помилками. Найбільш цінними у своїй колекції Андрій вважає марки нашого Любомля. От в таких виконаннях вони були в аркушах, де було 10 марок і пусте місце. І один з номіналів є перевернутим верх ногами, десь помилка була. Марки є найрізноманітніші, присвячені не лише певним подіям, а, наприклад, флорі чи фауні. Андрій у своїй колекції збирає абсолютно усі марки, що випускають в Україні. А їх, до слова, ще до початку повномасштабної війни було чимало. «Укрпошта» зображує на марках всі найважливіші знакові події України. У нас були марки бронетранспортери, системи, там відзнака Чесного Хреста, орден Небесної Сотні. А ось ця марка, наприклад, вшановує українських воїнів, які протягом 242 днів боронили Донецький аеропорт. Це у нас була дуже популярна марочка, вони вистояли. А ось унікальні круглі поштові марки. Їхня особливість не лише у формі. Потрібні і нюхайте тут. Угу, так, лаванда. Лаванда і жасмін. У нас було до Нового року з ялинкою запах. Унікальних марок, що випустила «Укрпошта», чимало. І знають про них не лише в Україні. І одною з таких марок була випущена марка «Камахи України», яка в 2018 році на міжнародному конкурсі посіла гран-прі і стала найкращою маркою світу. Це марка з голограмою. От, якщо подивитись, то крила «Камах» на сонці переливається різними кольорами. Відколи ж «Укрпошта» випустила перші воєнні марки, цікавитися філателією почали чимало українців і полюють новоспечені колекціонери не лише на новинки. Пані Руслана розповідає, за останні місяці абонемент філателіста придбали біля 20 людей. Його власники, аби отримати марку, не зобов'язані вистоювати у чергах і мають ще низку привілегій. Такі є у всіх філателістів із досвідом. Будь ласка, приходьте до нас. Ми тут щосуботи з 9:30, з 9:30, десь до 11 години. Все, що когось цікавить, по любим маркам, не тільки українським. Запрошують початківців і просто усіх охочих, аби поділитися досвідом і марками. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал. Російській церкві на нашій землі не бути. Так вважають очільники депутатських фракцій міської ради Володимира і хочуть припинити діяльність московського патріархату, принаймні в межах своєї громади. Відповідне рішення депутати прийняли на черговій сесії. Сумом констатуємо, що церковне керівництво УПЦ МП на Волині, більшість представників духовенства замість єдності у Христі Православній Церкві України йдуть шляхом відстрочок та пошуком довгих та сумнівних шляхів, залишаючись у структурі РПЦ. Від Верховної Ради України та Президента України прийняти та підписати закон, який унеможливить заборону діяльність УПЦ МП в Україні. Ставиться на голосування даний проєкт рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Проголосували одноголосно, усі за. Тож відповідне звернення подали до президента України, Верховної Ради та Волинської ОВА. Дещо раніше подібне рішення прийняли і в Нововолинську. Управлінці міст вважають неприпустимим, що в громадах діють церкви Московського патріархату в той час, коли наші герої гинуть від рук окупантів. Тож діяльність церкви вважають за потрібне заборонити на території громад. І до новин спорту. Волиняни допомагають Збройним силам України найрізноманітнішими методами. У Луцьку працівники найбільшого гіпермаркету «Там-там», футболісти та волонтери організували благодійний футбольний матч. Тож після тривалої перерви стадіон «Авангард» знову наповнився спортсменами на полі та вболівальниками на трибунах. Метою був 1 мільйон гривень на дрони для військових. Скільки ж вдалося зібрати, розкажемо у наступному сюжеті. Уперше за довгий час стадіон «Авангард» у Луцьку ожив. Сотні вболівальників прийшли на футбольний поєдинок, але незвичайний. Нині він благодійний. Супермаркет «Там-там» сімейні традиції спільно з волонтерським штабом «Авангард» та волинськими футболістами організували благодійний матч. Дуже круто, подобається всім.
і взагалі це дуже чудова ініціатива. Іде на користь всій Україні. Цікаво прийти підтримати команди, підтримати Збройні сили України задля перемоги. Ціль – зібрати 1 000 000 гривень для Збройних сил України, а саме на покупку 3 дронів американської марки «Autel». Тож квиток на матч – добровільний благодійний внесок. Я думаю, що це класний формат, тому що ми всіма способами намагаємося наближати перемогу на всіх рівнях. І те, що люди долучаються до таких заходів, те, що люди придумують такі заходи, є дуже круто. Автори ідеї гіпермаркет «Там-там» сімейні традиції. Дуже приємно, що вдалося зібрати, згуртувати навколо цієї події дуже багато людей. Дуже нам приємно бачити усіх кожного. Ми, чесно кажучи, скучили ми за такими приємними заходами. Команди «Там-там» і «Волині» вийшли на поле з метою показати хороший футбол і тим самим допомогти зібрати гроші на такі необхідні дрони для наших військових. Поєдинок був непростим, адже влучні удари гравців обох команд не давали розслаблятися. Гравці й водночас працівники «Там-таму», хоч і не професійні футболісти, але до гри, кажуть, завжди готові. Завжди готові. Все на полі. Поле все показало, хто є, як. Завжди готові до гри. Футболісти Волині до благодійного матчу, кажуть, поставилися, як і до будь-якого іншого, відповідально. Це дуже велика відповідальність, тому що там є друзі, друзі в одній команді, друзі в іншій. Але це футбол, хочеться не вийти, ходити пішком, хочеться показати, пройшли люди, підтримати, пройшли подивитись. Обидва тайми були видовищними, тішили цікавими атаками і голами. А завершилася гра із рахунком 9-9. Не принциповий рахунок, принципово сам момент. Шикарно. Шикарно, дійсно. Всі задоволені, я думаю, вболівальники задоволені. Гроші ми на армію зберемо і переможемо. Переповнюють емоції директора гіпермаркету Віктора Кульбачинського, капітана «Там-тамівців». Його тішить те, що ідею реалізували, а поєдинок із зірками волинського і українського футболу додав мотивації рухатися далі. Правда, гра капітана так пригледілася вболівальникам, що той мусив подарувати їм свою футболку. Емоції переповнюють. Напевно, так треба жити. Тут треба жити, працювати, щоб там було за що і з чим воювати. Глядачі у захваті від матчу розповідають і про те, як нині не вистачає подібних моментів. На душі прикро за той час, що то Росія в нас забирає цей, якщо я вже в такому віці за все, і мені на старості оце переживати дуже трудно. Як повідомили організатори, на благодійному футбольному матчі вдалося зібрати 250 тисяч гривень. Долучатися до збору 1 000 000 на дрони просять і далі. Гроші можна переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані. У призначенні платежу слід вказати благодійна допомога на ЗСУ. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. Наразі це вся інформація. Нагадую, переглянути щоденні підсумкові випуски та всі наші сюжети ви завжди можете на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться своєю думкою в коментарях та тисніть на дзвіночок, аби першими дивитись свіжу інформацію. Не припиняйте працювати на перемогу і вірте у Збройні Сили України. До зустрічі!